Тосталь, бо ножик гострий, бо перець гострий. Зроби мости, зруйнуй мости. Прийди о шостій, скажи мені жаль, бо моя постать рахує доста, живе доста. Все дуже просто, посієш просо, помиєш посуд на власний розсуд. А може досить, стають дорослі, стали дорослі ті хмарочоси на твоїх костах. Мені жаль, а я тримаюсь. І ти тримайся, бо нас немає, бо в нас немає, бо нас немає, бо в нас немає. Те, що тримає, тримає жаль. Стає дорослим, стає дорослим, тіпною косим, на хворочоса. А тепер тримає, тримає жаль, земля має, земля має. На жаль тримає, тримає жаль, бо нас немає. Земля має, земля має, земля має, земля має. Земля має характерні риси в характері, зима тримає небо, земля тримається. Небо однакове, рідне на поверхні, має туман хмари, живе, дихає. Люди мають туман хмари, живуть, дихають. Кожна людина дає користь, або нічого не дає. Людина має властивість розвалити все або щось і за це не нести відповідальності. Увага, це дощ. Увага, це сніг. Увага, це дощ. Увага, це сніг. Увага, немає когось із нас. Увага, цунамі. Увага, землетрус. Увага, цунамі. Увага, землетрус. Увага, немає когось із нас. Тривога, впало дерево, вимерла тварина. Увага, бір у серці. Тями, що ще три покоління, хліб буде як вата, а серце як колода. Увага, у мене є хліб. Увага, у мене є серце. Увага, щасливий, поки є дерево. Увага, щасливий, поки бігають тварини. Небезпека, лід під ногами тане, падіння. Увага, є капочки, які пропадають. Стають невиліковні. Хоча я щасливий, хоча я щасливий, але доля розсудить. І крапочки над «і». І крапочки над «і». І крапочки над «і» поставить природа, людина і всі навколо. І крапочки над «і». І крапочки над «і». І крапочки над «і» поставить природа, людина і всі навколо. І місяць, і сонце, і дощ, і сніг, і все, що з нами. А тепер третій трек і останній 28 на 28. Така трохи дивна назва, але вона є. Я залишуся поза зоною досяжності. Я недосяжний для тебе, для кожного. Для вас я тварина напівставки. Залежний чи незалежний від зони протяжності. Залежить від певного подорожнього. Присутності вашої чи моєї поправки. До закону номер невідомість і сон. І тільки сон допоможе зняти електричну напругу. Без зайвих емоцій, бачу брехні. Я засну і гулятиму один, звісно, один нескінченно великим містом. Зніматиму тишу за вікном і кожен шматочок бруду, яким поливають дерева на мою мрійливу весну. Гра на виживання, шматки металу корчать сподівання, лаять душу. Мені як шакалу, то багато, то мало. Давай пити грушу і зеленим яблуком у незламну стіну, в мертвій пустелі, тупим каблуком. У моє коліно, без вікон, без стелі, і простір безмежний, але все ж здається, назавжди свобода, назавжди обережно, стрибаю у воду, і камінь б'ється на моє тіло.
Почекайте на мене, будь ласка, і я прийду о 6-й. Крізь залізні вени, крізь рухливу землю, крізь нереальні атоми. Не допоможе маска, театральні сцени, кров'ю зробитими ватами, печами необережності, тільки по правді, питань безмежності, відліки роками, одне і те саме, без вас або з вами, без вас або з вами. Ми не я, ми не Бог, не ти, ми не Бог, ми не святі ангели, то хто ж ми? Ми не жаль, ми не хвороба, ми не добро, ми не сумісні з реальністю. Це твій світ. Хто ж ми? Це наш світ. Немає час, немає нас. Це наш світ. Це не я. Це твій світ. Це не ти. Це не ми. Це твій світ. Це не реальні вони. Наше темно. Це мій світ. Наше все. Це твій світ. Наше все. Наше все. Наше світло. Наше темно. Наше все. Дякую. З вами був Вордобіт.